Ndugu wa Шановні Ukraine українці, wote, українки, сьогодні leo майже весь juhudi день za тривали uokoaji роботи na в Одесі kukabiliana na після madhara нічного ziliendelea удару mchana kutwa шахедів. huko Більшість Odessa вдалося kufuatia збити, але, shambulio на la жаль, не Shahed всі. la usiku uliopita. Знов були влучання Droni по nyingi енергетиці, по zilidunguliwa, житловим lakini kwa будинкам. На bahati жаль, mbaya 3 si людини zote. загинули. Серед Kulikuwa них tena na маленька uharibifu wa дитина, miundombinu ya близьке життя nishati na рідних. majengo ya makazi. 18 Kwa людей kusikitisha, поранено. watu Усім watatu надано waliuawa, необхідну akiwemo допомогу. mtoto mdogo. Ми неодноразово Natoa pole kwa пропонували familia Росії zao. припинити вогонь, Watu хоча б 18 на Великдень, walijeruhiwa. на цей Wote особливий wamepatiwa час msaada року, але unaohitajika. для них всі Tumeendelea часи mara kwa однакові. mara kutoa Для них pendekezo немає la нічого kusitisha vita святого, kwa якщо Urusi, Росія angalau може kwa собі kipindi cha дозволити Pasaka, війну, kipindi hiki може maalum cha mwaka. профінансувати її, Lakini kwao Росія до kila миру wakati ni сама sawa na hakuna переходити kilicho не захоче. kitakatifu. Тому так Ikiwa важливо Urusi inaweza не kumudu vita hivi, збавляти ikiwa inaweza тиску kufadhili vita на hivi, агресора. І кожен у haitachagua світі, amani kwa хто це hiari. розуміє, Ndio maana ni muhimu наблизити sana kutolegeza мир. Ми shinikizo в dhidi ya Україні робимо mvamizi, свою na частину kila mtu цієї duniani роботи anayeelewa постійно, і наші hili anajua далекобійні jinsi ya санкції kuleta amani karibu продовжують zaidi. працювати дуже ефективно Hapa та Ukraine tunafanya реально sehemu ya kazi зменшують hii kwa російські uthabiti, доходи. na vikwazo vyetu vya muda Передусім, mrefu це vinaendelea kuwa na нафтові доходи. ufanisi Це абсолютно mkubwa na kwa справедливо. kweli vinapunguza Головне mapato ya обмежує Urusi, можливості Росії hasa mapato ya mafuta. затягувати цю війну. Hii ni haki Тільки kabisa, значні na muhimu фінансові zaidi, втрати inapunguza примушують uwezo wa Росію Urusi kuendeleza vita думати hivi про kwa muda mrefu. сценарій виходу Hasara kubwa za саме з kifedha війни. pekee ndizo Зараз, zinazoweza звісно, kuilazimisha нафтовий Urusi ринок та kufikiria загалом kuacha глобальні vita hivi. ринки в Kwa кризовому sasa, стані bila через shaka, soko la невирішену mafuta na ситуацію masoko ya навколо dunia Ірану. kwa ujumla Нафтові yako країни katika тепер hali і tete kutokana na Росія серед kutokuwepo них cha можуть suluhisho la mgogoro wa заробити Iran. більше. Наші Nchi дрони, zinazozalisha наші mafuta ракети ikiwemo Urusi Росію в zinaweza цьому sasa kupata обмежують. mapato Я zaidi, дякую na нашим droni воїнам na за makombora влучність. yetu yanapunguza Сьогодні, uwezo wa Urusi зокрема, kufanya про hivyo. діпстрайки Ninawashukuru говорили з wapiganaji wetu kwa головнокомандувачем usahihi. та начальником Генштабу. Leo Я hasa дякую і tulijadili тим партнерам, mashambulizi ya які mbali na продовжують amiri jeshi тиснути mkuu na своїми mkuu wa методами, majeshi. відповідними Pia санкціями, ninawashukuru wale washirika зупинкою wanaoendelea танкерів та kuweka shinikizo обмеженнями kupitia на njia zao, постачання сучасного vikwazo обладнання в vinavyofaa, Росію. kusimamishwa Все, kwa meli za що mafuta росіяни na можуть vikwazo vya kusambizia заробити vifaa на vya kisasa kwenda шокових Urusi. цінах на нафту, Kila kitu вони Urusi inachopata віддадуть kutokana na на bei ya війну. juu ya mafuta Цей пріоритет у kitatumika них katika поки vita що hivi. не Kipaumbele змінився. hiki bado Тому кожне hakijabadilika наше kwao. обмеження Ndio maana їхньої kila kizuizi здатності cha uwezo wa Urusi експортувати kusafirisha нафту mafuta ni правильне. hatua sahihi. Якщо Ikiwa Росія Urusi iko буде tayari готова kusitisha припинити удари mashambulizi по dhidi нашій ya miundombinu енергетиці, yetu ya ми будемо nishati, готові sisi tutakuwa відповісти tayari їм kujibu kwa дзеркально. namna hiyo І hiyo. така наша Pendekezo hili пропозиція через limefikishwa kwa upande wa американців Urusi у російської kupitia сторони Marekani. є. Tunafanya Ми kazi kwa працюємо karibu зараз sasa також hivi дуже kuhusiana na предметно nyaraka по kwa upande wa документах з Marekani. американської сторони. Kama Як і ilivyokubaliana, домовлялись, Ukraine Україна inaandaa готує mapendekezo свої yake пропозиції, kuimarisha своє hati ya посилення dhamana za документу usalama. про Dhamana гарантії za usalama безпеки. ndizo ufunguo wa Саме mwisho wa гарантії kweli wa безпеки kumaliza – це vita, ключ kwa до amani ya реального kudumu, kwa закінчення ujumla, війни, kwa hali ya до kisiasa na тривалого kisheria миру, взагалі inayowezesha до такої kumaliza vita політичної na та kuhakikisha юридичної watu wana imani ситуації, katika щоб mchakato huo. війну можна Ni було muhimu washirika закінчити, wetu і watusikie щоб у kuhusu людей hili була na довіра tuendelee до kusonga mbele процесу. kwa tija kuu katika Важливо, щоб mazungumzo. партнери нас Kwa в цьому sasa kuna чули, mashaka і makubwa щоб і kuhusiana na надалі у diplomasia, перемовинах sio ми tu йшли hapa, kuhusiana na продуктивно. vita vya Urusi Зараз dhidi ya багато Ukraine. зневіри у Lakini дипломатії, не matokeo, тільки na тут kama kutakuwa na щодо matokeo війни Росії kabisa, проти України, yanategemea але від washirika усіх wote katika учасників mchakato wa diplomasia. дипломатичного процесу Tuko katika mawasiliano na upande wa залежить, Marekani що katika буде ngazi mbalimbali результатом та kila чи siku буде kuhakikisha kuna результат. matokeo. Ми фактично Jambo кожен moja день zaidi, ми timu контактуємо yetu з sasa американською inakamilisha стороною на різних makubaliano рівнях, щоб yaliyofikiwa katika ziara результат hizi ya був. hivi karibuni. Ще одне. Mkuu wa Naftogaz anafanya Зараз наша kazi na upande wa команда Uturuki докручує домовленості kutekeleza з kila візитів tulichokubaliana цими siku moja днями. iliyopita Керівник Istanbul. Нафтогазу працює з турецькою Ushirikiano стороною, na щоб Uturuki реалізувати ni все moja ya те, dhamana про za що ми usalama wa говорили nishati na позавчора usafirishaji у wetu. Стамбулі. Kuna msingi Спільна mimbara робота wa з kuchukua hatua Туреччиною для mpya нас za це одна jamhuri. з гарантій Mkutano huu na Rais енергетичної Erdogan безпеки, ulikuwa ni moja wa логістичної mkutano chanya безпеки. katika miaka Хороше yote haya. підґрунтя є, Asante. щоб Sehemu ya зробити kidiplomasia нові ya timu спільні yetu pia кроки. inafanya kazi Ця kuimarisha зустріч з ushirikiano президентом wetu na Ердоганом Syria. була однією з Tumesharejesha найбільш mahusiano ya позитивних Kamil за na всі sasa роки. tunahitaji Дякую. kurejesha uwepo mdumu wa Дипломатична kidiplomasia na частина нашої mawasiliano. команди працює також Rustem і по Umero Сирії, anaendelea щоб kazi katika посилити eneo hilo нашу kuendeleza hatua взаємодію. zetu Ми za вже usalama na nchi відновили husika na повноцінні kutanua mahusiano ya відносини. ulinzi na Треба uchumi. відновити і постійну Tumeshakuwa na makubaliano na дипломатичну Saudi Arabia, присутність. Umoja wa Falme za Постійну Arabu, взаємодію. Qatar na Jordan. Рустем Pia Умєров kuna зараз nia ya продовжує kutoka kwa працювати Oman в na регіоні Bahrain. заради спільних Kwa mara ya наших kwanza безпекових katika historia кроків yake, з Ukraine відповідними sio tu
tu ipo katika eneo la mashariki na Gawa, lakini ni mshirika unaokaribikwa na nguvu hapo. Ukraine ilikuwa ni miongoni mwa nchi za kwanza kuchukua msimamo wa kimsingi kuiunguma Uturuki mashambulizi ya utawala wa Iran, na tulifanya hivyo kwa njia kweli. Tuliisaidia Syria baada ya kuanguka kwa utawala wa Assad. Maslahi ya watu wa Iran sasa yanapaswa pia kuzingatiwa, kuhakikisha kila kitu kinafanyika kwa heshima. Tunatafuta amani yenye heshima kwa ajili yetu, na hii ndiyo tunayoiendeleza kidiplomasia.
Lengo letu liko wazi kabisa. Utulivu na amani wanahitajika Ulaya, utulivu na amani wanahitajika Mashariki na Gaza pamoja na maeneo mengine muhimu duniani. Ili dunia sikumbane na changamoto kama hizi zinazosababishwa na kuyumbaya kwa masoko, kuharibika kwa sekta ya nishati, kuathirika kwa usafirishaji kwa bahari, tishio la nyuklia au ukosefu wa chakula. Mataifa yote yanastahili usalama na tutakuwa na mikataba mpya ya usalama. Hii hakika itaimarisha Ukraine. Leo nchi nyingi zinataka kushirikiana na Ukraine kama mshirika wa usalama, na sisi tuko tayari kushirikiana na wote wanaounga uhuru wetu, usalama wetu na kuwaheshimu watu wetu. Asanteni kwa kuifanya Ukraine ilivyo leo na kwa heshima Ukraine inayopata. Utukufu kwa Ukraine. І будуть ще й нові наші безпекові домовленості, які точно посилять Україну. Зараз з Україною, як з безпековим партнером, хочуть співпрацювати дуже різні держави, але ми відкриті до спільної роботи з усіма тими, хто підтримує наш суверенітет, нашу незалежність та поважає наших людей. Я дякую вам за те, що Україна стала такою і що Україну поважають так. Слава Україні!